Місячник Червоного Хреста проводять щороку. Хоча в такому ритмі Червоний Хрест працює і щодня. Квітень буде насичений благодійними акціями «Квітка добра і милосердя», «День здоров'я». З лекціями про благодійну організацію та милосердя завітають у школи та вищі навчальні заклади. Діти також і самі братимуть участь у акціях Червоного Хреста. Будемо залучати дітей, щоб вони допомогли нам стареньким порозносити. Тому що ми маємо дуже гарний приклад з Міжнародного дня людей похилого віку, 1 жовтня, де ми взагалі силами дітей збираємо ті продуктові набори, один набор з класу. І діти самі відвідують з нашими медсестрами, звичайно, наших одиноких людей. І дуже сильно задоволені як одинокі люди, так і діти. Лише спільні зусилля, спрямовані на допомогу людям, можуть дати позитивні результати, переконують у благодійній організації. Одним з найважливіших завдань Червоного Хреста завжди було, є і буде – знаходитись поруч з людьми, які належать до найуразливіших верств населення, і всіляко допомагати їм. Та один у полі не воїн, тож Червонохресна спільнота просить про допомогу кожного мешканця області. І є дуже гарна нагода почистити свої шафи. Тому що різні ситуації є, можуть діти вирости, може людина похудати, може людина поправитися. І щоб не виносили, не ставили під смітник, наприклад. А можна в місті Тернополі, це конкретно міська організація Товариства Червоного Хреста, в якій працює банк речей, який називається так, куди кожен день приходять люди, одні здають, другі набагато більша кількість людей приходять, які хочуть це забрати собі для подальшого користування. В нас в кожній районній організації Червоного Хреста створений банк речей. Речі можна приносити щодня з 9 до 17 години без обідньої перерви. У Тернополі банк речей знаходиться на вулиці Київській, 3Б. У райцентрах речі можна приносити у районній організації Товариства Червоного Хреста України.